Доброго ранку, 8.30, на каналі «Поділля Центр», час новин, студії ведуча Світлана Поробок. Проїзд вулицею Старокостянтинівське шосе у Хмельницькому перекриватимуть щоночі до п'ятниці. Обмеження руху діятиме з 21 години до 5. Через це скасовується рейс нічного тролейбуса, який прямував за маршрутом номер 63. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Скасовано також останні рейси тролейбусів, що обслуговують маршрути номер 3, 10 та 17. Обмеження руху ввели через ремонт тепломережі, який працівники «Хмельницьтеплокомуненерго» проводять на Старокостянтинівському шосе поблизу магазину «Вінницький». Майстер-клас із сортування сміття відбудеться завтра у Хмельницькому. Його влаштовують в рамках всеукраїнської ініціативи «Активуй енергію», у якій беруть участь 8 українських міст, в тому числі і Хмельницький. Про це нам повідомив учасник ініціативи Артур Колкаревич. Майстер-клас відбудеться на даху будівлі на вулиці Героїв Майдану, 38. Початок о 20-й годині. Ми будемо давати майстер-клас по тому, як правильно проводити сортування сміття. Відвідувачі зможуть подивитися кінофільм документальний, який має назву «Сміття». І також ми представимо мапу, де розміщені пункти, де кожна людина може прийти і здати своє сміття, яке вона розділила. Учасником даного заходу може бути будь-хто, але для цього потрібно попередньо зареєструватися у Facebook-групі, яка має назву «Захід без сміття». За минулу ніч, повідомляє речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорогах Житомир, Чернівці та Стрий-Знам'янка виявлено нетверезих водіїв за кермом, минулося без дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому патрульних за ніч викликали 42 рази. Виявили поліцейські водія, що керував автотранспортом із ознаками алкогольного сп'яніння. Сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій люди не травмувалися. Близько 22 години 20 хвилин на вулиці Чорновола 176/1 водій 1959 року наїхав на дерево. За ніч патрульні зафіксували 37 випадків порушень правил дорожнього руху. Через дощі затримуються роботи з реконструкції привокзальної площі в Хмельницькому. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, завершити ремонтні роботи на привокзальній площі планують до кінця літа. Нагадаю, реконструкція там розпочалася в травні. Проект розробляли волонтери Хмельницької міської громадської ініціативи «Про простір». З міського бюджету на реконструкцію привокзальної площі виділили 4 мільйони гривень. Сьогодні об 11-й годині на стадіоні «Поділля» прощатимуться з тренером Віталієм Балицьким. О 12-й в Свято-Георгіївському храмі мікрорайону Дубове відбудеться панахида. Поховають Віталія Балицького на кладовищі в селі Шаровечка. Цей тренер футбольного клубу «Поділля» помер позавчора. Із «Поділлям» було пов'язане його життя з дитинства. Він був вихованцем цієї школи, тут розпочав кар'єру футболіста. Віталій Балицький грав у київському ЦСКА, Луцькій Волині, Кропивницькій Зірці та інших клубах. Пізніше очолив Хмельницький клуб «Поділля», тренував команду в аматорській та другій лігах чемпіонату України, потім тренував дітей 2005 року народження у футбольній академії «Поділля». Віталію Балицькому було 38 років. На цьому наш випуск завершено, але робота моїх колег на каналі «Поділля Центр» продовжується. Ми ж з вами зустрінемося о 13.30.